Теребовлянській військовій частині розпочали підготовку до ремонтних робіт з відновлення військового формування. Виконуватиме їх підрядна організація зі Львова. Детальніше телефоном Ганна Василенко. Ремонтні роботи планують розділити на кілька етапів. Перший – це відновлення тепло- та водопостачання, встановлення трансформатора, будівництво електролінії на 10 вольт. Відтак, згодом зможуть одразу розпочати ремонт котельні, їдальні, штабу та казарми. На території військової частини вже провели благоустрій та залили основу під майбутню молитовну капличку. Хід підготовки зараз оцінюють керівники краю, військовий комісар області та командир 44-ї артилерійської бригади. Теребовлянська військова частина розрахована приблизно на 800 військовослужбовців. До кінця цього року ставлять завдання запустити роботу частини. Тут будуть служити щонайменше 800 військовослужбовців, як я вже сказала. На відновлення військових формувань в області цього року Міністерство оборони виділило лише 13 мільйонів гривень для Тернопільщини, при тому, що лише на ремонт однієї казарми у Теребовлянській військовій частині потрібно 18 мільйонів, а усі заплановані роботи на цей рік потягнуть близько 50 мільйонів гривень. Тож, як ми розуміємо, левову частину коштів доведеться шукати на місцях. З обласного бюджету вже пообіцяли дати щонайменше 2 або 3 мільйони на ремонт котельні. Крім того, ще майже 50 мільйонів гривень треба на відновлення військового містечка у Чорткові. Інфраструктура тут, направду, зовсім непридатна. Потрібно підводити усі електромережі, каналізацію, воду і теплопостачання. Тож, керівники області зійшлися на тому, щоб звертатися до Міністерства оборони за додатковим фінансуванням. Загалом у планах обласної влади відновлення та відбудова частин у Кременці, а також облаштування військової частини на базі колонії у Бережанах. Ну, нагадаємо, що військову частину у Теребовлі та Чорткові ліквідували 12 років. У 2004 році особовий склад і військову техніку звідси перевели у місто Стрий Львівської області.